Україна разом, Україна переможе. Власне, зараз уся увага українців прикута до сходу нашої країни, де тривають важкі бої. Зокрема, на Донеччині за минулу добу обстріляли з артилерії, мінометів, градів, авіа та ракетні удари по багатьох містах. Є руйнування, є загиблі та є поранення. Власне, про ситуацію на Донеччині поговоримо далі. В нас на скайп-зв'язку офіцер батальйону «Свобода» Національної гвардії України Андрій Єлєнко. Пане Андрію, доброго ранку вам. Слава Україні! Героям слава! Я вітаю вас. Власне, українці зараз, затамувавши подих і з молитвами, думають про тих бійців, які зараз на сході України, нас боронять тут у тилу. Чимало новин обнадійливих про те, що подекуди наші хлопці та дівчата йдуть у контрнаступ, але все ж таки ситуація там залишається важкою. Більш детально розкажіть нам з перших вуст, що відбувається саме там, на Донеччині. Чи дійсно ось ці обстріли, які тривають, не дають можливість евакуювати населення, масштаби руйнувань, загалом як ситуація, все, що можете розповісти? Ситуація продовжує бути напруженою. Тривають бої, застосовує ствольну артилерію, реактивну артилерію, авіацію, намагається проводити на окремих напрямках штурмові дії, але успіху немає, тобто наносять ворогу. І на даний час українці продовжують тримати визначені рубежі, зокрема наш батальйон «Свобода» в складі 4-ї бригади Національної гвардії продовжує виконувати ті завдання, які ставить керівництво. Наразі можна сказати, що ворог поніс величезні втрати за останні місяці боїв. Особливо це стосується боїв в районі Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, де, зокрема, і наш батальйон брав участь в обороні. На сьогоднішній день ці втрати вони швидко відновити не можуть. В окупанти мається на увазі. Плюс дуже ефективно працюють наші далекобійні засоби артилерії, системи «Хаймарс», які вже стали легендарними, які розносять ворожі склади боєприпасів, паливно-мастильних матеріалів, ворожі штаби, логістичні центри. Це дуже сильно сповільнює їхній рух і обмежує їхні можливості для наступання. Але ситуація буде дуже складною, ніхто не має ніяких ілюзій, буде на цих боїв, і, власне, ці рухають ні на годину, тривають весь час. Можна сказати, що наразі і весь час про це говориться, велике прохання, особливо тих, хто знаходиться в безпосередній лінії фронту, евакуюватися, не чекати, поки бої прийдуть безпосередньо на їхню вулицю, в їхній будинок, цінувати власне життя, не наражати себе і свою родину на небезпеку. Трагедії, їх і так, на жаль, дуже багато за останні місяці. Пане Андрію, чимало людей намагається все ж таки виїхати, і в нас попередньо був сюжет про те, що лежачих людей волонтери евакуйовували в більш безпечні місця, але є чимало людей, насправді, які з тих чи інших причин, чи не хочуть, чи не можуть, залишаються в цих, на тих територіях, де йдуть бойові дії. Як, власне, там зараз ситуація з гуманітарним станом? Чи є що їсти людям? Які ціни з ліком, медичним забезпеченням? Власне, ціни на продукти харчування. Тобто, як з цим справа зараз? Ну, якщо в населеному пункті йдуть бої, то ціни – це питання, яке, ну, скажімо, доволі складно якби нанести на цю систему координат, тому що там просто не до цього. Тобто, ціни – це вже починається, коли там хоча б це, хоча б не глибокий тил. Безпосередньо на лінії фронту, коли йде бій, там трошки інші проблеми, ніж ціни в магазині, бо там нема вже магазинів. Стосовно гуманітарної ситуації, то ну, вона безумовно дуже складна, коли ворог обстрілює житлові квартали, коли наносить удари по цивільній інфраструктурі, знищує там водопроводи, підриває значить, лінії електропередач, то зрозуміло, що ситуація буде дуже складною.
є, я розумію, що дуже це все складно організувати, особливо в умовах боїв, але всі можливі заходи робляться для того, щоб допомогти людям виїхати. Працюють евакуаційні потяги з Донеччини, працюють військово-цивільні адміністрації, військові допомагають цьому, працюють волонтери. Тому тут, якби, дивіться, ситуація, вона проста і однозначна. Є необхідність людей, які не беруть участь в обороні свого населеного пункту, їм дати. У нас, якби, вже про це звернень, про це говорено, переговорено. Тому що там куля, снаряд, тим більше, він не обирає, він попадає, і ворог спеціально навіть буде стріляти, і це робить. Йому все одно, тобто, якщо загине більше цивільних українців, і, на жаль, ворогу від цього тільки краще. Вони вже показали, як вони діють. Тому ще раз скажу, якщо є можливість, треба евакуйовуватись. І, ну, це, якби, очевидні речі. Ну, якби, що тут пояснювати? Коли йде бій, коли йде артилерійський обстріл, ну, повірте, там ціни, там ще якісь інші речі, вони не хвилюють людину в цей момент. Вона просто хоче вижити. І, відповідно, краще такі життєві обставини, виїжджати, рятувати своє життя, тим більше, коли це стосується жінок, дітей, ну, це, по-моєму, очевидні речі. Тобто, наражати дітей, жінок на небезпеку, це взагалі безвідповідально. Тобто, тому ще раз закликаємо з зони бойових дій, наголошую, з зони бойових дій, треба виїжджати. Там, де йдуть бої, треба звідти виїжджати цивільним. Там мають працювати військові. Цивільні мають знаходитися в тилу, там, де менша загроза, і там, де немає безпосередньої, скажімо, лінії фронту або безпосередньої близькості до неї. Ну, власне, на терміновості евакуації наголошували також і в міністерствах, і військові повсякчас закликають, але чомусь, на превеликий жаль, дійсно багато людей не дослуховуються, залишаються в селах та містечках. Пане Андрію, дивіться, нещодавно було повідомлення від розвідки, що зараз багато військ рашисти перекидають, от, зокрема, на південний напрямок, що бояться там наступу Збройних сил України. Як, власне, з активністю зменшилась чи збільшилась активність рашистів на Донеччині? Ну, це дивлячись, чим порівнювати. Тобто, якщо порівнювати з тим, що яка ситуація була там місяць назад, то зменшилась. Але якщо порівнювати з тим, що було тиждень назад, то без особливих змін. Щодо того, що відбувається на півдні, так само очевидно, що наші ефективні дії наших захисників, сил оборони, Збройних сил, Нацгвардії, вони змушують ворога змінювати свої стратегічні плани, перекидати якісь підрозділи туди на інші напрямки, для того, щоб закривати там дірки, гасити, як то кажуть, пожежу, яка там в них виникає. Тобто це теж частина загального плану, який розробляє наш генеральний штаб, і їм видніше, коли краще що робити, для того, щоб максимально швидко звільнити українську землю від цих виродків. На сьогоднішній день очевидно, що лінія фронту дуже велика, це не лише Донбас, є Харківщина, є Запорізька область, є Херсонська область. І це велика, ну, дуже протяжна лінія. І театр бойових дій – це, ну, скажімо, величезний простір, на якому відбувається одночасно дуже багато подій. І очевидно, що якщо десь у них починається якась криза, то вони повинні тоді перекидати частини з напрямків туди, для того, щоб цю кризу... Ну, власне, очевидно, такого і відбувається. Пане Андрію, дивіться, останнім часом в новинах, а також перехопленнях СБУ фігурують, власне, розмови про те, що окупанти, так, рашисти вельми деморалізовані. Це стосується, ну, звичайних, так, вояків, окрім тих генералів, які просто женуть їх на обій. Але разом з тим Росія виказувала наміри вже провести референдуми, зокрема, ще представник самопроголошеної цієї бананової ДНР Пушилін, так, я знаю, його називають дещо по-іншому, брякнув, що до кінця серпня ДНР хоче захопити всю Донецьку область. Як ви прокоментуєте, чи його бажання, це його бажання, він просто видає свої фантазії за реальність таку собі бажане, чи дійсно вони мають намір посилитись, можливо, йти у наступ?
Ну, слухайте, я взагалі не бачу сенсу коментувати слова якогось чорта. Тобто це взагалі не має ніякого значення. Ну і що ж він? Вони Київ брали вже за 3 дні. Ну, тобто, як казав один історичний діяч, прийди і візьми. Якщо ти такий розумний, якщо ти там хочеш захопити, прийди і візьми. А все решта – це порожні розмови. І навіть коментувати слова підзаборних чепушів. Пане Андрію, що можу сказати? Знаєте, як ви дійсно зазначили, від моменту взяття Києва за 3 дні до 40 тисяч сміттєвих баків та покалічених ваньок, чимало, які, за яких тепер беруть лади, чи що вони там беруть, дійсно, минуло чимало часу і ЗСУ вправно справляється. Ще одне запитання до вас коротеньке стосовно забезпечення наших військовослужбовців. Є певні моменти, які розголошувати військові не можуть. Я так розумію, що з військовою амуніцією та іншим питанням наразі вирішено. Чи є щось таке, чого бійці потребують зараз найбільше? Волонтери продовжують збирати на автомобілі, які ну, в результаті бойових завдань досить швидко виходять із ладу. Тобто потреба в автомобілях, я так розумію, є. Чого ще українські бійці, і, зокрема, ваш підрозділ, потребує, чи може Хмельниччина допомогти саме вам? У нас є наша волонтерська служба, яка дуже ефективно працює і налагоджує зв'язки з дуже багатьма волонтерами. І ми регулярно на наших сторінках, соціальних мережах публікуємо, коли у нас виникає якась термінова потреба в якихось конкретних речах, ми завжди звертаємося до громади. І, на щастя, завдяки дуже ефективній роботі волонтерів, нам вдається отримувати те, що нам необхідно. Ну, можливо, не завжди швидко, можливо, не завжди там в повному обсязі, але робота ця постійно ведеться. Тобто зараз от прям конкретно щось сказати, я думаю, це не зовсім якби правильно. Тобто є речі, які ми дійсно потребуємо. Ми не пишемо там «привезіть нам, я не знаю, там чіпси, крекери, там і ще щось». Ми говоримо про серйозні речі, коли нам потрібно там дрони серйозні, там серйозне обладнання для ведення бойових дій. Тобто по дрібницях, по всяких таких речах ми людей не турбуємо. Загалом я вважаю, що ну, в ситуації війни в принципі немає такого поняття, як всього достатньо. Такого просто не може бути, тому що це все одно розхідний матеріал. Ці всі речі, вони все одно там втрачаються в бою, десь виходять з ладу, їх треба ремонтувати і так далі. Тому достатньо – це дуже умовне поняття. Але ми намагаємося, ми працюємо, і Національна гвардія так само забезпечує нас тим, що необхідно. Тобто загалом вся ця робота ведеться, якихось оцих от панічних, істеричних, там буває час від часу, заяв, що там всього нема, голі босі і так далі, це не треба сприймати всерйоз. Тобто якщо в когось істерика, ну, якби не треба цю істерику там транслювати на весь світ зразу. Треба конкретно вирішувати ті питання, які стають актуальними. Якщо говорити загалом по військовій ситуації, загалом, не конкретно нашому підрозділу, а загалом, звичайно, ми потребуємо сьогодні ну, багато артилерії, далекобійної артилерії. Це от те, що сьогодні там номер один. Номер два – це бронетехніка. Це загалом те, що очевидно, це ніяких військових секретів я не розкриваю, це офіційно те, що говорить українська дипломатія, як коли вона звертається до наших західних партнерів, щоб вони оперативніше нам ці всі речі надавали. Вони надають, дякую їм за це, але треба, щоб ця, ну, якби цей потік цього постачання, він став величезною широченною рікою, який би йшов сюди, і тоді ми би мали би значно менше необхідності, скажімо, довго готуватися, довго чекати, а вже би значно швидше звільняли би наші території. Пане Андрію, я не буду питати за дух бойовий наших ЗСУ. Я, власне, розумію про те, що наші бійці мотивовані. Якби було інакше, вони б на передовій не знаходились. Але питання стосується українців наостанок. Ось просто. Останнім часом в суспільстві виникають певні дискусії, так, певні взаємозвинувачення стосовно повернення до нормального життя. Інші до інших кажуть, що не забувайте про те, що в нас війна, не на часі розважатися, кудись ходити і там влаштовувати якісь
івента, там, ну, загалом таке. Тобто певні дискусії в суспільстві є. Я би хотіла від вас, як військовослужбовця, який знаходиться на передовій і бачить цю війну зсередини, щоб ви дали певну настанову для усіх українців. Як їм зараз себе поводити? Ну, дивіться, я точно не та людина, яка має давати настанову всім українцям. Я думаю, що кожна людина, доросла, розумна, сама вирішить, як йому поводитися в своєму житті. Я можу лише сказати, що ну, я говорю про свою особисту думку. Я вважаю, що якщо в тиловому місті люди сидять в стороні, відпочивають, проводять час з родиною, зустрічаються в парку, це добре. Я взагалі не бачу тут жодної проблеми. Тобто, навпаки, зокрема, сьогодні українські захисники тримають фронт і захищають Україну для того, щоб українці жили. Тобто, москалі хочуть, щоб ми померли, щоб ми не жили. А ми хочемо, щоб ми створювалися нові сім'ї, щоб народжувалися дітки, щоб дожились, навіть попри війну. І я не вважаю, що треба один одного гризти, щось піти в кафе. Це повний маразм. Інша справа, що сьогодні в цій ситуації, там, я не знаю, влаштовувати фейерверк чи там гулянку якусь там на з там з якимось вечірінку в Лас-Вегасі, ну, напевно, недоречно. Тому що дійсно така ситуація в країні, що треба відчувати міру в усьому. Але ходити просто там цілодобово в траурі, я думаю, це теж довго ми так не витягнемо. У нас психіка у всіх людей теж має якісь межі. Тобто нам треба все одно продовжувати жити, всім продовжувати жити, і цивільним, і військовим, навіть на війні. Треба продовжувати жити, мати щось позитивне в цьому житті. Тобто, як би важко, як би погано, як би страшно не було. Тому я вважаю, що треба перестати оцей... Я теж буваю інколи заходжу в Фейсбук, і я бачу, як люди там один одного розносять, що там, я не знаю, хтось там... Так робить, хтось не так робить. Давайте кожен за собою буде сам слідкувати, хто як сам вирішує, але звичайно, що в рамках загального здорового глузду. Тобто, от я думаю, що кожен сам відчує, де якби адекватна історія, а де вже починається перебор. І от якщо починається перебор, то напевно треба якось зважати на те, що ну напевно не треба цього робити. Тобто виконувати відповідно там комендантську годину, не порушувати там, не влаштовувати якісь там, я не знаю, гулянки без гальм. Але загалом життя все одно продовжується. І ті солдати, які повертаються в звільнення з фронту, вони ж теж хочуть відпочити. Чи вони хочуть далі там сидіти на звільненні, теж вони там не зможуть піти своєю родиною в кафе. Чи він має ходити там, я не знаю, і дивитися по сторонам, щоб хто що про нього подумає. Тому я думаю, що треба тут трошечки оцей от моральний пресінг один одного трошечки зупинити і подумати просто про те, що нам все одно, як би там не було, жити нам все одно треба. І продовжувати це життя, воно нікуди все одно не... Це людську природу неможливо змінити. Людина потребує розслабитись, людина потребує посміятись, людина потребує відволіктись. І тут не треба бути якимось моралізатором, який... Хай моралізатор сам себе запитає, що конкретно він зараз робить, той, хто найбільше моралізує. Я чомусь від солдатів на фронті, я не чув на цю тему моралізаторства. Хто моралізує, от хай подумає сам, що конкретно він зробив зараз, конкретно зараз, що він робить для того, щоб наблизити перемогу. Я думаю, все буде нормально, всі, кожен на своєму місці буде це робити і буде життя продовжувати.